Вітаю в ефірі «Новини Світ» у студії Юлія Куценко. Символічна втеча від «Газпрому». Україна почала отримувати газ зі Словаччини. Модернове авто для людей з обмеженими можливостями. Пропозиція від Чехії. Кішка врятувала господаря від пожежі. Європа готує нові санкції проти Росії. Цього разу йдеться про обмеження у фінансовій та оборонній галузі, а також про заборону торгувати товарами подвійного призначення. Санкції можуть зачепити і газову сферу, зокрема, угоду про постачання палива з Росії до Китаю. Про наслідки протистояння Кремля та західного світу розказує Михайло Прудник. У середу Єврокомісія представить пакет нових санкцій проти Москви. Про це повідомила обрана головним дипломатом ЄС Федеріка Могеріні. За її словами, рішення можуть ухвалити 5 вересня. Раніше Брюссель заборонив жителям ЄС і компаніям інвестувати в російські державні банки. Також наклав ембарго на постачання обладнання для нафтовидобувної промисловості. Натомість газовий сектор до переліку обмежень дотепер не потрапив, адже чверть блакитного палива в Європі російського походження. Однак нові санкції через агресію Кремля в Україні передбачають заборону експорту технологій для видобування газу. Це позначиться на будівництві газгону до Піднебесної, вважають у Єврокомісії. У травні «Газпром» підписав з китайською стороною договір на 30 років про постачання газу на суму 400 мільярдів доларів. Росія готується змінити військову доктрину через події в Україні. Про це заявив заступник секретаря Ради безпеки Росії Михайло Попов. Досі серед головних зовнішніх військових загроз було розширення НАТО та американські системи протиракетної оборони на схід до кордонів Росії. Нині ж загрозою стала і ситуація в Україні, яку в Кремлі назвали черговим етапом політики експорту кольорових революцій. Крім того, на думку Москви, новими воєнними загрозами для Росії є масові протести населення, інформаційні війни та радикальні організації, що їх провідні держави використовують для захисту своїх інтересів. Заява Москви про розробку нової оборонної стратегії пролунала за 2 дні до початку саміту НАТО у Ельсі. Європейське турне Барака Обами. Президента США ждуть у Тальні. Літак американського чільника в естонській столиці приземлиться за кілька годин, тож офіційні заходи заплановано на середу. До Тальна прибудуть усі глави прибалтійських держав. З президентами Естонії, Латвії та Литви Обама говоритиме про ситуацію в Україні. Раніше країни Балтії висловили занепокоєння поведінкою Росії на Донбасі та безпекою своїх кордонів. Господар Білого Дому виступить також перед естонськими та американськими бійцями. Уже в четвер Барак Обама візьме участь у саміті НАТО у британському Уельсі. Там на порядку денному і українське питання. Через конфлікт країни Балтії та Польща просять Північно-Атлантичний альянс збільшити військову присутність на своїх територіях. Михайло Прудник, Перший національний. Словаччина почала постачати газ в Україну. Газопровід «Вояни Ужгород» запустили в експлуатацію Арсеній Яценюк та його словацький колега Роберт Фіцо. Про реверсне постачання палива Київ та Братислава домовились ще в квітні. Потужність труби – близько 27 мільйонів кубометрів на добу. Але на повну потужність вона запрацює протягом півроку. Подробиці дивіться у випуску новин з Ілоною Довгань вже за кілька хвилин. А ми йдемо далі. У Франції знову обвалився житловий будинок. За останні дні це вже другий такий випадок. Жертви – 30-річна жінка та її 3-річна дитина. Вони мешкали у бідному районі міста Ліль, на 2-му поверсі будинку. На 1-му було кафе. Стіни і опори споруди прогнили. Рятувальники розбирають завали. Причину трагедії обіцяють назвати після розслідування. Однак, ймовірно, не витримали зношені конструкції. У неділю в передмісті Парижа обвалився 5-поверховий житловий будинок. Руїни поховали під собою 8 людей. Основною версією слідчі називають витік побутового газу. Стіни більше не тримаються купи, ванна вкрилася цвіллю. Ці будинки звели ще 1930-го. Ми більше не можемо жити в таких умовах, це небезпечно. Такі будівлі, як ця, мають бути знесені. Стіни прогнили, тому перетворюються на глину, коли йде дощ. А у Ісландії знову перебої з авіарейсами. Через виверження вулкану Бардарбунга польоти в країні обмежили. Вогняна гора прокинулася ще 2 тижні тому, але й досі не вгамувалася. За виверженнями спостерігають десятки ісландських вулканологів. І наша Анастасія Синяговська. –
Вогнений фонтан лави в Ісландії видно за кілька кілометрів. Із жерла піднімається майже 100-метровий червоний стовп. Витікає магма із інших розколин вулкана. За приголомшливим краєвидом спостерігають науковці. Жителів із прилеглих районів Барданбурга вивезли кілька днів тому. До місця досліджень зась і туристам. У цьому районі Ісландії нічого не росте, тож втрат від виверження зараз немає. Але якщо вулкан не заспокоїться, з місця можуть зрушити льодовики. Уявіть, які можуть бути наслідки, якщо вся ця маса стане некерованою. Загрожує вулкан і літакам. Над горою клубочиться густий дим. Про всяк випадок лайнерам заборонили польоти на висоті до 5 кілометрів. А от коректувати висоту і графіки на європейському материку поки що не поспішають. Хоча досвід такий уже є. 4 роки тому в Ісландії вивергався інший вулкан – Ейяфлатлайокудль. Тоді попіл рознесло по всьому континенту. Деякі рейси переносили, інші забороняли. За словами ісландських вулканологів, Барданбурга вивергатиметься і надалі. А розбудили його землетруси. Лише за останні кілька днів зафіксовано десятки слабких поштовхів. Востаннє таке потужне виверження було тут у 15 столітті. Анастасія Синяговська, Перший національний. На інвалідному візку за кермом. У Чехії спеціально для людей з обмеженнями руху створили унікальний автомобіль. Щоб вирушити у подорож, треба лише взяти ключі і гайда в дорогу. Машина під назвою «Ельп» дає змогу знову відчути повноту життя. Що ж такого винайшли молоді інженери? Дивіться далі. 67-річний житель чеського міста Брно Францишек Трунда понад 3 десятиліття провів за кермом автомобіля. Та кілька років тому через аварію втратив обидві ноги. У водійському стажі довелося поставити крапку. Та, як виявилося, зарано. Винахід молодих науковців знову повернув чоловіка на дороги. Я дуже щасливий. Завдяки авто я знову відчув дух свободи та незалежності. Раніше просив близьких звозити мене кудись. Тепер не відриваю їх від справ. Здолавши понад 1000 кілометрів, чоловік зрозумів – одномісний автомобіль «Ельп» – панацея для таких, як він. Адже коли сідає в нього, не потребує нічиєї допомоги, а інвалідного візка не треба класти до багажника. Тож подорож до магазину чи до друзів стає повністю автономною. Інвалідний візок одночасно виконує роль і водійського сидіння. Це дуже зручно. Органи керування лише ручні, як у потяга. Максимальна швидкість 400-кілограмового авто – лише 80 кілометрів за годину. Невтішна поки що і ціна – 19 тисяч доларів. Утім, винахід уже популярний. Європейські чиновники наступного року планують навіть надати кошти на серійне виробництво таких машин. Адже в ЄС кожен сотий мешканець пересувається в інвалідному візку. Андрій Городиський, Микола Прудник, Перший національний. А от у Челябинську на одному зі спортивних заходів дівчина у візку хотіла розповісти Володимиру Путіну про проблеми інвалідів. Та її не тільки не пустили до президента, вона ще й на горіхи заробила. Очевидці кажуть, за цим мовчки спостерігав володар Кремля. І столітній японець збирається перемогти на 100-метрівці. Міядзікі Хідекічі кинув виклик абсолютному світовому рекордсмену. Той долає 100-метрівку за 9,58 секунди. А от японцеві потрібно для цього майже втричі більше часу. Дідуган почав бігти на короткі дистанції, коли йому було 92 роки. І вже за 7 літ встановив світовий рекорд у своїй віковій категорії. За словами Хідекічі, єдина проблема, котра може завадити, інколи він не чує стартового сигналу. Світовий рекорд із селфі побили малайзійці. Понад 600 людей одночасно зняли себе на камери мобільних телефонів. А ще 500 учасників дискваліфікували, бо вони порушили правила флешмобу. Попереднє аналогічне досягнення, яке потрапило до книги рекордів Гіннеса, також малайзійське. Селфі роблять, тримаючи телефон у витягнутій руці, а потім фото публікують у соціальних мережах. Широкої популярності такі зображення набули із появою фронтальних камер на смартфонах. А вже позаторік слівце «селфі» стало за версією журналу «Тайм» найпопулярнішим. Неймовірний порятунок у Мельбурні. Під час пожежі кішка врятувала свого господаря. Коли помешкання вже було повне диму, вона стрибнула на чоловіка, який спав. Той прокинувся і встиг побігти з будинку, лише трохи отруївшись чадним газом. Нині смугаста кішка – героїня одного з районів Мельбурна. На цій оптимістичній ноті я передаю слово Ілоні Довгань. За кілька хвилин вона розповість про найголовніші події, які сталися в Україні.